На забіг зібралось близько 3 тисяч студентів і викладачів. В одній колоні і учасники Олімпійських ігор у Лондоні, і звичайні студенти, і ректорат університету. Перші такі забіги були ще в далекому 66-67 році минулого століття. Ми згадуємо той час, і якщо ви бачите, що в нас є такі косинки, рівно 100 років назад в Києві були вперше такі олімпійські рухи, і є такий великий українець Підубний, який тоді вперше став олімпійським чемпіоном. Тобто ми враховуємо ті надбання, які є в нашої української нації, є ті гарні традиції, які ще започатковувалися в далекому 1966 році в стінах нашого навчального закладу. І саме вперше за таку велику кількість років ми хочемо показати всім, що той, хто пам'ятає минуле, той має майбутнє. Найближчим майбутнім було у супроводі ДАІ подолати 1,5-кілометрову дистанцію від церкви Воздвиження Чесного Хреста до другого корпусу ТНЕУ на Майдані Перемоги. Дамбою бігти було нескладно, гірше під гору. Та фінішували усі. Дистанцію подолали в середньому хвилин за 15. Хоч фінішували першими треновані спортсмени. Нічого не прогулянка, серйозне фізичне навантаження. Особисто те, що під горку бігти, дуже важко. І молодці, спортивний університет все витримало, дуже багато людей. Я дуже довольна. Такі забіги ТНЕУ хоче зробити традиційними раз у рік в останній день весни. І закликає приєднуватись до них усіх тернополян.